Бой анонсував новий реліз студійного альбому. Нова платівка отримала назву «Сьогодні це ми» і включила у себе композиції, у яких взяли участь його фани, зокрема учасники фан-клубу Шурова «Піано Фемелі». Вони взяли участь у записі хорів, ударів, вигуків, звуків лісу і природи для кількох пісень альбому. Я завжди мріяв, щоб ці відчуття співтворчості автора-слухача були в альбомі «Піано Боя», я шукав способи, як це зробити. У результаті в альбома, у якому вже є барабани, записані у великих кімнатах, масштабні струнні оркестри і урбаністичні звуки, я вирішив додати найціннішу частину – енергетику наших фанів, говорить Шуров. Кожен учасник, який взяв участь у записі платівки, отримав пам'ятний значок «Я співаю» у новому альбомі «Піано Боя».